чисти пекельний Блаблакар для бідних. Це що з тобою за пані по посвідченню? Кожного нормального байкера має бути тьолочка на задньому сидінні. То не тьолочка, то моя мама! Танька, ти давно хотіла, щоб ми з нею ближче подружилися. Ну, бачиш, все, подружилися. Мамо, не позорте мене! Дітись там поїжте, я не знаю! Вона вже в дорозі комах поїла. Отаким хрущом мало не вдавилася. Володька, ти самий неадекватний байкер. Я? Во, самий неадекватний байкер, Володька.